Під королевою ДНР захитався трон. Не вы, челядь, мне давали титул ДНР. И не вам его у меня отбирать. Плачуть та мріють звалити. Що відбувається на Росії? Почему я живу в этом Новосибирске холодном? Я не хочу жить в этой стране, не хочу, чтобы мои дети жили в этой стране, не хочу. Здесь стало просто невозможно находиться. Та цього разу Діма не провтикав і зробив вашу улюблену Тік-Орг хвилинку. Я русский. Не конца. Тож саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Королева Андрієвська. А я. Аліна Андрієвська. 20 тисяч читачів. Прикольно, що вони всі актуальні. Ці сторіс називаються актуальне. Мне сегодня в контакт бедненькая и наскринила, и подписалась, и рассказала, какая я страшная, и так далее, и тому подобное. И вообще, мне даже сегодня угрожали, сказали, что мы тебя рассчитаем с элиты ДНР. Розчитаємо з еліти ДНР. Достойна погроза цього персонажа. Трошки повільніше треба говорити, бо випадає маска оця королевська. Очень смешно, когда челик пытается забрать титул у королевы. Так вот, я вам отвечу как Колчак. Не вы мне давали это оружие. И не вам его у меня забирать. Так вот, не вы, челядь, мне давали титул ДНР. Мисс ДНР. А хто їй давав цей титул? Це ми придумали, здається, взагалі. Чи вона реально міс ДНР? Тобто ти хочеш сказати, був якийсь конкурс, прийшли дівчата, і серед всіх дівчат оце вона стала королева краси? И не вам его у меня отбирать. При встрече подойди и скажи в лицо. Я ей лицо обладаю. А як їй можна сказати, що в лице вона ж в житті без маски ходить? Ти можеш і не впізнати, що це вона. Тобто вона завелась через те, що хтось пригрозив їй, що розчитає. Це раніше так говорили, коли типу з роботи звільняєшся, взяти розчет, розчитає із еліти ДНР. А хто там ще цікаво в цьому переліку? Кирюха Сіріус. Да, ти думаєш? Мені здається, він тільки мріє туди попасти. Прочла сегодня комментарий в ТикТоке. Почему ты такая вот королева, а пользуешься косметикой, помадой комплимент? Помада комплімент? Яка класна назва. Виглядає, наче якась надсила, яка подушила всіх курей на подвір'ї. Ответ очень простой. Мне нравится. Причем подчеркнули белорусской. Білоруська помада комплімент. Це не вони випускали цей одеколон «Сосновий бор», пам'ятаєш, були таких? Одеколон Саша, одеколон Діма. Приємно, до речі, пах. Така собі білоруська ніша. Потому что для меня Белоруссия союзник России. И я, как королева ДНР, Королева. имею полное право и желание поддерживать отечественного производителя. Чого ж ти в Hyundai сидиш? Треба було на білоруському тракторі закат. А чем ваша косметика, которую вы мне пытаетесь пропихнуть, лучше, Чем комплимент. Косметика «Комплимент» — это бюджетный российский бренд, получающий смешанные, но преимущественно положительные отзывы за соотношение цены и качества. Смешанные отзывы. Я зайшов на сайт, на якому відгуки
заработала с ним пигментные пятна. А я от якраз його і читаю. Заработала. Може це крем для пігментних плям? Як їх ще заробити? Ні комфортен для комбінірованої кожи. Ну, смішані отзиви. Просто справа в тому, що навіть якщо королева ДНР вся повністю вся вкриється пігментними плямами, ми цього не дізнаємось, бо вона сидить під 3 масками одночасно. Це просто конкретно може бути будь-яка людина під цими аїшними штуками. Я один раз накрасила, не буду говорить, какой помада, по всей морде потом была. Ох уж цей слюнявий рот королеви Андріївської. А когда я крашу помадой «Комплимент», я очень много лет пользовалась именно красной помадой «Комплимент». Никогда она у меня не размазалась. Я могла, Так. Зіграємо в перший мільйон. Що могла зробити королева Андріївська такого провокативного для помади, чим перевірила на стійкість помаду «Комплімент»? А. Вона цілувала свого дідуся. Б. Вона потрапила під дощ, золотий дощ. В. Вона хряпнула скляночку сечі. Або Д. Вона поставила рекорд ДНР і одночасно запхала собі в рота 2. Це рекорд у них? Це рекорд. Там тільки що 1,5 крайня відмітка. Я не можу просто інакше її сприймати. Мені здається, вона постійно сосе. Ну що я можу зробити? никогда у меня не было за 3 года, пока я пользовалась помадой «Комплимент» красной, чтобы кто-то ко мне подошел и сказал: Ти страшна. От це... Я не користуюсь помадою, але мені захотілося 1-2 відтінки від компліменту. Мало ли, куди доля занесе. Электроцикл рикша. Електроцикл рікша? Можно использовать по назначению, смотреть в зеркало и поправлять макияж. А также его можно оседлать верхом. Та хто там постійно на фоні? Я вже не можу послухати королеву, що сказала. Сдвинутыми ногами. И, между прочим, обкатку такого же вида. Я сейчас буду проходить на улице. Приходим, выбираем, разбегаем. Я починаю розуміти, що відбувається. Вони якось діють на контрасті. Вони беруть, створюють королеву, саджають її на електрорікшу. Скільки існує оця реклама в інстаграмі, я такої реклами жодного разу не бачив. Бідняков такий, на електрорікшу, каже, от можу залізти і поправити собі зачіску в дзеркало. Принцеса Діана така, here are some tires for your bicycles. And also electro-rickshaw between my legs. Let's go. Але питання залишається відкритим. Вона дійсно... Це ми придумали, що вона королева ДНР? Чи це вона про себе так говорить? Чи це ми придумали, і вона це підхопила? Чи як це? Я вже забув. На любой ваш транспорт, который у вас есть, на электро, мото или вело, бензотранспорт. Взагалі дуже приємно дивитись весь цей контент саме через те, що, знаєте, оце як тебе кидає дівчина, потім іде до якогось хлопця, і ти з іншого аккаунту, ну я постійно це роблю, дивишся за її життям і бачиш, що в неї все стало. Ну, і не просто... А навіть через те, що вона намагається удавати, що в неї все стало краще, все одно видно неозброєним оком, що все стало супер. Ну це, якісь конкретні 90-ті, в яких чомусь з'явились електрорікші і інтернет. Начебто ми повернулись в 96-й рік і підглядаємо за життям з магазину 100 мелочей на проспекті Леніна в Маріуполі. 1000 мелочей там називалося. Ну, причому тут продають колеса, в наступному відділі продають ковбасу, а в наступному ювелірні прикраси. 1000 мелочей, мало ли, що тобі треба. А у нас... Так, шановні, тут треба зробити паузу. Хочу розповісти вам про свій особистий досвід. Мені здається, він вам відгукнеться. Ранок, відкриваєте очі і одразу хочеться закрити їх назад. Не тому, що не виспались. Ви ж лягли о 10-й і проспали, принаймні 8 годин. Але ви точно не відпочили. Відчуття таке, ніби вас всю ніч кудись тягнули, штовхали, штурхали і штрикали.
Ви встаєте і вже втомлені. Думаєте, ну окей, просто важкий понеділок. Потім вівторок, а потім знову понеділок. Потім ви берете вихідний. Ну, нарешті, лягаєте на диван, ставите серіал, безкінечно гортаєте рілси і нікуди не йдете. Чекаєте, коли ж воно стане легше. А воно не стає. Валяєтесь такий пожмаканий і думаєте собі, я відпочиваю. Ну, здається, відпочиваю. Чому ж мені однаково погано? А потім вам пишуть друзі, ідемо кудись в п'ятницю. Ви читаєте повідомлення, але робите це так, щоб вони не побачили, що ви його прочитали. Думаєте пару секунд і відкладаєте телефон. Не тому, що не хочете їх бачити, а просто, немає ресурсу на розмову, на усмішки, на як справи, розкажи. І ви думаєте, та ладно, наступного разу. Але наступний раз те саме. І ось в якийсь момент ви розумієте, я більше не вивожу. І немає якоїсь конкретної проблеми. Глобально, наче все і добре. Але енергії немає. Начебто увімкнений якийсь режим енергозбереження. Шановні, травень – місяць обізнаності про ментальне здоров'я. Здається, зараз про нього говорять усі. Але говорити і щось з цим робити – це різні речі. За даними Mindly, близько 70% клієнтів приходять до психолога приблизно через рік після того, як вперше відчули, що вже не справляються. Звісно, не всім потрібен психолог. І я буду радий, якщо вам не потрібен. Але якщо ви зараз слухаєте це і думаєте, це трохи про мене, тримайте промокод на 30% знижки на першу консультацію в Mindly. Вони підберуть психолога під ваш запит і бюджет. Треба лише пройти короткий тест за посиланням в описі або відсканувавши QR-код на екрані. І після першого сеансу вже може стати легше. Просто легше, а це вже непогано. Ігорьок, 1438. Ігор Лисенко. Здравствуйте, это город Янакиево. Автоплощадка «Жигулева». Здесь есть автомобили бюджетные, так и дорогие. Михаил, расскажите. У нас также в продаже есть автомобили самый бюджет, то есть самый низ рынка. И есть также очень дорогие машины. Вони просто генії. Я не знаю, як вони це роблять. Я аж трошки заздрю. У нас також в продажі. Він в якихось тапках чи що. Автомобили самый бюджет, то есть самый низ рынка. И есть также очень дорогие машины. Мы торгуем любыми машинами. И также еще принимаем на комиссию автомобили. То есть вы прогоняете свой автомобиль, называете вашу цену, а на вашу цену мы просто накидываем 25 тысяч комиссионных наших. Всю контору спалив. 25 тысяч комиссионных наших денег. Все. Мы с вас как бы не берем ничего. 25 тисяч рублів, 250 євро. Ну це багато машин треба продати, щоб заробити там щось. Мне очень понравилось шоу «Джемили». Росгосцирк представляет. Особенно выступление медведей. Всем рекомендую, приходите. Цирк Донецк. А вони що, досі цирк з тваринами? Я думав, це вже всюди заборонено. Так і є? Ну, шановні, раптом хтось не розуміє, чому всюди в нормальних країнах заборонений цирк з тваринами. Воно так виглядає весело, наче ведмідь їздить на велосипеді або там стрибає якось. Але для того, щоб цього досягнути навика, треба його дуже довго палкою, я не знаю, кнутом, там, чим вони їх б'ють, коротше, мучити. Буквально з дитинства, можете собі уявити, він там залазить на цей велосипед, падає і його б'ють. Раптом в вашій країні, зараз нас багато дивляться по всьому світу, ще чомусь це залишилось, не ходіть в такий цирк, не підтримуйте їх грошима, тому що, це просто... Так я играю еще.
Я от не знаю, я не люблю, коли носять з хутра речі, там, з тварин зроблені, або цей цирк. Це я вже навіть і забув, що таке існує. Воно якось... У нас давно, мені здається, цього вже немає. Хоча я, в принципі, в цирк не ходив. Були протести, да. Наконец-то настали выходные. Значно легше було б засунути цього Ігоря в цю машину, щоб він там тун-тун-тун натискав би ці педалі. Люди б дивувалися, як воно там грає. Все. Дети заждались, соседские. Буду показывать им мультики. Кто недалеко живет, приходите, через час начнем. Що відбувається взагалі? Ну, інтернету ж немає. Виніс 2 телека зі свалки якихось. Він може і прикалується, але це їх може очікувати, тому що відеоконтент, там Netflix, ще якісь сайти з серіалами, з фільмами, вони, ці сервери знаходяться, в принципі, за кордоном, а зараз у них, я думаю, коли ви дивитесь цей випуск, вже запрацювало нове правило, згідно якого у всіх інтернет-користувачів з Росії є тільки 15 гігабайт безкоштовного зарубіжного VPN-трафіка. Ну, 15 гігабайт – це там 2-3 фільми подивитись, а якщо ти дивишся якийсь довгий серіал, то все, воно дуже швидко закінчиться і далі 150 рублів за кожен гігабайт. Це дофіга. Тому я думаю, що скоро в них з'являться і знову ці DVD-прокати, і відеосалони, і будеш до сусідів ходити, подивитися «Рембо. Перша кров». Вони прям завзято рухаються в сторону Радянського Союзу. Причому якось їм це вдається в тому плані, що це складно навіть уявити, от взяти, от у тебе вже все є, технології є, прогрес є, і ти береш якимось чином і відмикаєшся від нього, виключаєш прогрес. Горловка на оптовом возле ГАИ, у Сергея на парапете. Мы сидели, та-та-та-та, в прошлом лете. Як мене залишило, це як вона плямкає і вдихає повітря. А ти пам'ятаєш, що була оця мемна реклама магазину меблів? Щось там. Да, я перша замітила, Це коли от з'явився вільний ринок в 90-х, з'явилось більш-менш якесь приватне телебачення, приватна техніка для відеозйомки, відеомонтажу, то люди зрозуміли, що в принципі вони можуть і самі виробляти рекламу. Ну, типу, стати рекламними агенціями, там, продакшенами, або телеканал спочатку виробляв рекламу. Але як це робити? Ніхто не знав, не вчився, і це було якось навмання. І вони начебто проходять цей шлях заново. Це взагалі, це складно уявити. У Сергія на парапеті оцей рекламний слоган «Без пота і усілій». Ну, це фантастично. Це, до речі, візьміть хтось собі як ідею, хто вчиться на маркетолога, можна написати якусь курсову чи дипломну роботу по методам реклами в невизнаних республіках. Це реально цікаво. Ну, тут вже понятно, тут Кока-Кола або там, я не знаю, Федоров вам придумає якусь красиву рекламу, як там все це запакувати, як зняти з бюджетом, без бюджету, як це правильно подавати. А тут, дивіться, це ж просто свобода думки, вільний політ, без пота і усілій преодолівайте холми і розстояння. Вот, це саме вона занурилась в мізки покупців, і вона витягнула звідти оцей інсайт, що треба. Я не хочу пітніти в ДНР. Я хочу позбавитись поту, я хочу просто прийти на парапет и відчути вітер перемен. А там ветер перемен в этом месте, ну, не ощущается вообще никак. Это последнее словосочетание, которое можно там как бы вообще озвучить в этой точке. Это не ветер в плане, который приносит перемены, это что-то, что всасывает в себя то уже те перемены, которые были до этого. Какая-то черная дыра перемен. А у нас Кирилл Сириус, 15,6 тысяч читачів, блогер. Почему в городе Мариуполе московские склады таможенного конфиската сделали ограничения на продажу носков, футболок и обуви? Він стоїть біля генератора чи що? Руководство, они сказали, 3 футболки и 5 пар носков в одни руки и 3 пары обуви в одни руки по 350 рублей. Это, пожалуйста, приходите по адресу Металлурга. О, World Best. Прикол. Це World Best вивіска. Ну, ще, звісно, зараз крінжово це виглядає. Хоча, мені здається, він був в іншому місці.
Коротше, World Best – це був такий в моєму дитинстві в Маріуполі магазин, де продавали телевізори, відеомагнітофони. Я там вперше, до речі, побачив картинку з DVD-диска, коротше. Тобто стояв телевізор, в нього був під'єднаний DVD-програвач, і там був демонстраційне якесь відео було. І я пам'ятаю, що це був шок. Я такий, вау, це так, оце картинка, оце якість. Здавалося, що щось таке захмарне. Ну, а тепер, бачите, в цьому магазині можна купити шкарпетки, якісь московського таможеного конфіската. Просто якийсь. Там банер якийсь там. Банк сильної страни. Кстати, блядь, це дуже дивно. Ще до початку повномасштабного вторгнення, колись я побачив рекламу цього банка, у них цей логотип, вони логотип Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча. І я пам'ятаю, що тоді у мене батько там працював, я скинув йому цю картинку, типу, дивись, вони І тепер реклама цього банку з цим логотипом Маріуполя. Це просто сюр якийсь. Просто країна сюр. Это, пожалуйста, приходите по адресу Металлурга 51. 51. Приходите по адресу Металлурга 51. Как раз напротив центрального рынка. Поднимайтесь на второй этаж. С Мариуполя вам огромный привет. А, точно. Да, я зрозумів, де це. Я зрозумів, через дорогу від центрального ринку. Але той World Best, про який я говорю, він в іншому місці був. World Best. С итальянского кашемира и итальянской шерсти. Постарівший якийсь, розхльостаний. Ну дивись, реально, був такий нормальний причесаний чувачок, а тут щось йому повно настало. Мені здається, після того випадку, коли він підказав, куди стріляти нашим силам оборони, його посадили на таку пляшенцю, що анальні там не те, що тріщини. Да, кулуари, якщо ти знаєш, що це. Прямо сейчас продается пальто по 1000 рублей штука. При покупке от 20 штук пальто вам выйдет всего лишь 500 рублей. По 500 рублів? Так 500 рублів – це 250 гривень. Приезжайте, пожалуйста, в район фабрики игрушек. А звідки в районі фабрики ігрушек Донецької взявся італійський кашемір? Привозите с собой подружек, знакомых и покупайте итальянское качество всего лишь по 1000 рублей. А тем оптовичкам по 500. Це була рубрика «Ні не ні проживеш» із Донецька. Оскільки йому заплатили за рекламу пальто, яке коштує 500 рублів? Це просто неможливо уявити просто з чого їх зробили. Навіть якщо б їх просто вкрали і потім продавали, вони мали б коштувати дорожче. А у нас... Шановні, досі переплачуєте за покупки в інтернеті? Оце ви тю-тю. Записуйте. Є дуже простий спосіб повертати частину грошей з покупок через кешбек. Я це роблю через кешбек-сервіс Letyshops. Letyshops – це український кешбек-сервіс, який працює з купою відомих магазинів. Це як чистити зуби або пити теплу водичку зранку. Буквально корисна звичка – купувати все через кешбек-сервіс Letyshops. Тобто купуєш, як завжди, але дешевше за рахунок повернення частини грошей. Але наче цього було замало. Letyshops розіграє серед всіх крутезний самокат. І не менш крутезні футболки з Дурнів Шоп. Знаємо, ви їх дуже любите. Просто реєструйтесь в Letyshops за посиланням в описі. Після реєстрації обов'язково підтвердіть свою електронну пошту, щоб ми бачили, що ви жива людина. І розіграш був чесним. Потім вводите свій ID в Google форму і все. Переможців оберемо рандомно саме з цього списку. Розіграш відбудеться 18 травня в прямому ефірі у мене в інстаграмі. Тож переходьте за посиланням в описі та забирайте підвищений до 75% кешбек на AliExpress і отримайте шанс виграти подарунки. Васильєв 1993. Васильєв 58 тисяч читачів. Побєда за нами. Це він Володар Кілець там десь за хобітів. World of Warcraft.
Ладно, я вот это прям не могу налюбоваться, ля. Ты что, какая красота? Да. Він на лесбуху схожий, цей зачіска. Наче в нього там місце, звідки таракани вилазять. Типу, ти знаєш, типу нори таракані. Я хожу возле зеркала, возле телефона, вот так, поняли? Вот так чисто. Доволен прям. Він схожий, от буває показують, ну не буває показують, а скажімо так, я бачив декілька відео, інтерв'ю з жінками, які сидять на зоні в Росії. І вони давно там вже сидять, і вони такі, як, типу, на чоловіків чимось стали схожі, бо вони там уже багато працюють, погані умови життя, ну, коротше, якось воно так, ієрархія ця тюремна, вона перетворила їх на якихось інших людей. І от він дуже схожий на цих жінок, я не знаю. Або бувають ще отакі алкашки. Знаєш, типу, десь біля супермаркета на лавочці сидить і цю ром-колу допиває. Ладно, я, короче, булочки сделала, ну, мне кофеек, по-моему, ну, нормально, да, кофеек с утра. Ну, как с утра, на часах 15-30, ну, ладно. Себе она сделала, значит, ну, здесь, ладно, масло там. Хлеб с маслом? Здесь я уже соль к чаю. И чесночочек. Чи свято якесь, чи що? Розошлись, що в 15:30. Нормально. Нравится. Ой. Нормально. Ой. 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 А слюнки ти? Ну, я навіть не знаю, з якої причини. Тут декілька причин для слюноутворення. І халатик такий цікавий. Зебра. Нравится. Це от. Як це взагалі можливо? Як вони такі просто... Як вони ще й вдвох? Вони от реально Тімон і Пумба. От вони просто кіношні персонажі. Я не можу... Я вже в 100-й раз дивлюсь на цю парочку і на всіх тих попередніх. Я не можу уявити, як вони генеряться. Це жоден кастинг не підбере таких людей. Це просто... Це були якісь там шоу, типу там, як там... Рома і Леся, там якісь там, ну, безліч було про парочки серіалів, скейт-шоу, там, комедії якихось. Але, ну, таких, щоб. А у нас... На зеро. Похудение, преображение, дом Самара. 2410 читачів. Интервальное голодание, защитница женских прав, мама 3. Такое ощущение складывается, что правительство делает все, чтобы истребить народ морально и физически. Як вони це роблять? Вона на аватарці і вона в житті абсолютно дві різних. Ну ладно. Продажа антидепрессантов возросла на 60% по сравнению с прошлым годом. Я молчу про войну, я молчу про ипотеки, я молчу про уровень цен на детские товары, на продукты. Я молчу про запреты Телеграма, Инстаграма, чтобы у людей, в принципе, не было возможности зарабатывать где-то дополнительные деньги. Я ж тобі казав, це чисто питання грошей. Це навіть не стільки зв'язок, бо, типу, прийнято якось думати, що люди, вони нервують через те, що їх там будуть читати, там, товариш майор і так далі. Але фактично така середня людина, в неї нема що читати. Вона просто собі живе своє життя, ходить на роботу. Можливо, що вона думає, що колись, може, захочеться їй, типу, прийняти участь в якихось протестах, і тоді вона не зможе, що сама можливість втрачається, ну, може і так. Але, на мій погляд, це суто гроші. Це якраз той драйвер, який може і збудити людей на якісь дії. Тому що, ну, коли забирають гроші, яких і так небагато, оце це прям... Я молчу про то, что нам запрещается буквально все уже. Я так розумію, антидепресанти не достались їй. Що случилось? Що ти заплакала? Нам запрещены давно митинги, нам запрещено критиковать политику, нам запрещено вообще жить, по сути, жить. И сейчас еще этот скот, который истребляется для того, чтобы говядина... Я думав, вона про СВО. Говядина и другие виды мяса стали просто неподъемной роскошью. Я не хочу жить в этой стране, не хочу, чтобы мои дети жили в этой стране, не хочу. Я не хочу. Не хочу, чтобы они жили так. Не хочу. А ми хочемо. Нам подобається, коли ви страждаєте. Побільше, будь ласка, побільше. Користуйтесь останньою можливістю записати трохи своїх нюній в Інстаграм. Якось легше аж стало.
Домик Традера. Беременний трейдер Аліса. 443 читача. Дівчачий трейдинг на помадках. Растим дочь, крипту і собаку ефір. Я не могу больше жить в этой стране. Це що, якась методичка? Що відбувається? Здесь стало просто невозможно находиться. И все мои цели, все мои мечты касаемо работы, касаемо масштабирования, оно просто все идет нахрен. Знову ж таки, якщо взяти отакий середній клас і молодь, будь-які проекти, які можуть зароджуватись в голові у цих людей, вони так чи інакше пов'язані з інтернетом. Навіть якщо ти хочеш відкрити якусь пікарню, булки там продавати, або автомайстерню, щось таке руками робити, я вже не говорю про IT-бізнеси, де там суто це все в хмарі відбувається. Навіть якщо ти там меблі хочеш виробляти, будь-що, насправді, все одно має бути інстальовано в інфраструктуру інтернет-сервісів. Це і реклама в Гуглі, Інстаграм, ти ведеш сторінку, це і Телеграм, ти ведеш канал і так далі. І дуже багато успішних прикладів, в принципі, всі успішні приклади будуються на інтеграції з цими сервісами, так чи інакше. Це вже не говорячи про YouTube, про TikTok і про все інше. І тому вони зараз, чому вони говорять всі як один, типу, не хочу жити більше в цій країні, вони розуміють, що у них немає більше навіть потенційної можливості створити щось, з чого би заробляти. Навіть якщо мова не йде про те, щоб стати блогером. А просто вони розуміють, що якщо в пікарні не буде інстаграм-сторінки, яка там завіруситься якийсь рілс, і люди там побачать, які там паски пікуть, або там, я не знаю, булки, сосиски в тісті, то туди просто не прийдуть люди, і воно закриється назад, так як було. І вони не всі ще це зрозуміли, тому що все до кінця ще не вимкнено. Але найбільш якісь розумні вже дійшли до цих правильних висновків. Прикольно. Все идет нахрен. И у меня сейчас случился нервный срыв. Потому что я душу вкладываю в то, что я сейчас делаю. В неї блог про те, як торгувати криптою. Коротше, знову ж таки, блогери як клас. Я думаю, залишаться тільки якісь державні, яким накрутять в цьому максі підписників, як Соловйову. Є там якийсь мер, є головний поліцейський, є ось від блогерів. От представник від держави. Блогер, здравствуйте, блогер. Проходьте. Так, розкажіть там людям, чим ми тут займаємось. Там, таке щось. Як державне медіа просто буде. Очень много времени на это трачу. За окном вон солнышко. Вместо того, чтобы пойти погулять, уже который день я просто нон-стопом сижу и работаю. Це як пов'язано? Взагалі, просто повідомила. Ми теж, як бачите. А потом выясняется, что у нас новые ограничения, что у нас ограничения на интернет и все остальное. Я ще зараз подумав, що, в принципі, коли спрацює це обмеження на інтернет, на Телеграм і на інші месенджери, коли залишиться тільки Макс і плюс якісь сайти з білого цього списку, то після цього можна будь-які взагалі обмеження вже вводити. Просто будь-які. Про них навіть ніхто і не дізнається. Тому що, ти типу в Макс напишеш, а воно за ключовим словом просто видалиться автоматично, а потім ще тобі в особисті прийде товариш майор і скаже, що ви тут писали взагалі-то. Тобто, я не знаю, далі може бути там спідницю там не можна носити там коротку, або там, ще щось, будь-що. Кольорові машини не можна, от тільки чорні мають бути. От як в Туркменістані, там є якісь приколи, там просто отак зі сторони дивишся, ти просто виглядає як прикол. Після інтернету вже далі що хочеш можна робити. Я искренне не понимаю, почему все молчат. Всем больно, всем плохо, но все молчат. Почему все молчат? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому вони всі мовчать? Шановні, саме час поставити закусенець догори цьому випуску. А у нас... Товарищ полковник. Суворова Татьяна, актриса, модель, Новосибирск. 21,2 тысячи читачів. Из полковника в актрисы. Ушла от любимого бывшего и тебя научу. Создатель проекта «Мой любимый бывший». Просто заебало это реально холодно, блядь! Почему я живу в этом Новосибирске холодном? Выпуск, кстати. Ничего себе, прикольно. Реалии жизни, если в интернете. Я снимаю квартиру в новостройке, ебучий Сакура парк, блядь. Я плачу за нее 50 тысяч в месяц. Я вот, блядь, в кофте!
Ну, якби, може, у них там хоч трошки газу можна було б добути в країні, може вони б, вони б нагрівали там, знаєш, трохи оселі свої, а так... Про Росію зараз? Да, та де там газ? Це ж Сибір, де там? Там взагалі такого немає. Реально меня заебали все. Я просто не хочу жить в этой стране уже. Як це можливо? Не може такого бути. Третій раз я не хочу жити в цій країні. Тільки Боня хоче, бачиш, а Да, бо я хочу, ну вона поки там, поки посидить. Цены пиздец, блядь, холодно постоянно. Я уже устала. Мужики эти русские изменщики, вы меня все уже заебали, блин. А, це ж не проект, пішла від бившого. І вас навчу, ну, я би скіпнув. Шановні, якщо ви десь зустрічаєте такі відео, але дивіться, щоб вони були свіжі, не якісь там минулорічні, бо ниють вони дуже давно, і ми вже дещо показували, хочеться все ж таки якихось новинок. Відправляйте їх в інстаграмі Дімі Шибаєва, ось бачите, його аккаунт зараз на екрані. Ми будемо їх дивитись і по можливості додавати в нові випуски. Тому що, мені здається, такого контенту буде зараз просто навалом, бо все тільки починається. А у нас... На жаль, ця сторінка недоступна. Я сейчас хочу прям максимально придать этой истории огласку, потому что мне здесь было... Закинь в Макс, там всі прочитають. Это ужас. Просто насколько эти мошенники. Сейчас, блядь, все продумано. Я даже не могу собрать мысли в кучу. Мне сейчас моя коллега с работы пишет в Максе. Макс просто. Макс мне пишет голосовое: Настя, можешь мне, пожалуйста, занять денег? Типа, через 2 часа я тебя переведу, там что-то с банком проблемы. Ну, мужу, типа, нужно. Ну, как, неважно. Я, да, без проблем. Ну, то есть я понимала, что это не сообщением. Я имею в виду не текстом прописано, а голосовым сообщением. Ну, то есть ее прям голос был. Я говорю, да, конечно, сейчас переведу. Я перевела ей 80 тысяч. Типа штуку баксов скинула просто. Я перевожу ей 80 тысяч, звоню ей, ну, спроси, типа, дошли деньги или нет. Какие деньги? С банком какие-то проблемы, поэтому переведи по банку деньги. Банк не работает, скинь. Она мне говорит, Настя, меня взломали. Ще не до кінця зрозуміло. А аудіоповідомлення теж зламали. Вони пояснювали це так. Вони казали, шахраї всі, вони ж не росіяни. Плюс, типу, реєстрація в Максі, вона через ці госуслуги. Відповідно, це якась конкретна людина реєструється в Максі, і її там легко відслідити, зрозуміти, що вона там якийсь шахрай. Але нюанс в тому, що люди та реєструються на свої госуслуги, а їх потім зламують просто. І їх імені пишуть. А з приводу цього голосу, я думаю, що якщо зайти в чийсь месенджер, знайти там пару голосових, віддати його штучному інтелекту, типу, потренуйся і зроби мені, типу, таким самим голосом ось таке повідомлення, він запросто це зробить. Екатерина Мізуліна, а в неї тільки 7 тисяч читачів? Це, мабуть, не її сторінка. Вона ж відома дуже. Некоторые подписчики меня почему-то потеряли. Просто обычный выходной день, отдыхаю. И вам тоже хороших выходных желаю. Да и смысла особого ставить посты вообще нет. Потому что ни у кого ничего не открывается. Ну, у меня еле-еле работает. И единственное приложение, которое нормально качает, это Pinterest. Поэтому я сижу, смотрю картинки и какие-то рецептики. Це ж вона займалась Лігою безпечного інтернету. Це вже все, прийшли до фінішу. Дуже безпечно тепер. Інтернет ще не заборонили, а це американський. Та я думаю, що це просто, що він не дуже популярний, в принципі, не такий популярний, як Інстаграм, ще просто не добрались до нього. Байпідстоп. Євгеній Матвєєв, 198 тисяч читачів. Професіональний троль. Я тут решил один из своих телефонов сбросить до заводских настроек, и знаете, с чем столкнулся? С кирпичом.
Something went wrong. There was a problem communicating with Google servers. Try again. Окей. Це те, що я казав, до речі, в УПСі, що сервери всіх оцих операційних, всіх, фактично Android і iOS, Windows і так далі, найпопулярніші, які там займають 99% ринку, вони всі знаходяться десь там в недружественних странах. Не в Тамбові, не в Самарі, немає. Ти не можеш з Самари качнути собі останній Android. Android – це Google, а це Америка. Потому что все Google сервисы заблокированы. А на телефон невозможно поставить VPN, потому что он не пускает тебя на главный экран. А чтобы попасть на главный экран, нужно установить VPN. Без попадания на сервак телефон тебя не пускает на главный экран. Кстати, если хотите, можете попробовать провести этот занятный, даже не мысленный, а фактический эксперимент. Если у вас где-нибудь сейчас дома валяется телефон, попробуйте сбросить его до заводских настроек, и вы удивитесь, що зробити це невозможно. Теоретично можна приєднатись до Wi-Fi мережі, яка буде вже з VPN працювати, і скачати таким чином. Скоріше за все, так він врешті зробив, але можна коротше, це порішати, але це просто таке придумати, це якісь такі костелі. Мені здається, що вони просто в кінці кінців, оці Роскомнадзор, що вони в кінці кінців взагалі відріжуть зовнішній інтернет. Що це те, що зараз відбувається, оцей платний VPN-трафік, що воно якось там з костелями, але працює. Це просто наступний крок. Це не кінець цього шляху. Вони просто відріжуть повністю весь зовнішній інтернет. Вони би і зараз це зробили, але це вже дуже сильно різко. Воно ж насправді почалось давно. Вони цей Інстаграм вимкнули, там YouTube загальмували, там ще щось. Вони пробують потихенечку, бо якщо це дуже різко зробити, по-перше, це складно, по-друге, люди сильно будуть бунтувати. А так вони вже і забули, як Інстаграм без VPN працював. Їм здається, що так завжди і було. Тому зараз я думаю, що можна конкретно цю ситуацію вирішити можна, але з часом, я думаю, що дуже скоро, бо темп всіх цих змін, він нарощується. Ми бачимо, що вони до чогось готуються. Чи, може, масова мобілізація там стане якась, чи ще щось. Вони готуються прибрати інтернет, щоб люди не змогли зорганізуватись там. Тому і Макс цей такий глючний. Можна було б, якби вони не поспішали, можна було б навіть просто скопіювати той самий Телеграм, можна було поставити задачу і там за рік, я думаю, досягнути цієї мети, і воно більш-менш би працювало. Те саме абсолютно, тільки називалось би Макс. А у нас... Вікторія Попугаєва, 4210 читачів, актриса, мастер Энни Попова. Иду к 5000, говорю о кино, театре и учу вас говорить. Я устала жить в России. Возможно, мне за это видео прилетит. Я очень люблю нашу страну. Очень. Всем сердцем и всей своей душой. И даже когда в 2021 году случилась первая волна эмиграции, я тогда думала, что я никогда, ни при каких условиях вообще я отсюда не уеду. Но то, что происходит сейчас, это просто повний сюр і повний абсурд. А от людина, яка вчить іншою говорити, вона могла би, в принципі, сказати, це не повний сюр і не повний абсурд. Такой середненький абсурд. І сюр такой, знаєте, такой, серединка на половинку сюру такой. Ці ментори, вони вчать ще когось говорити. Скажіть, вот здесь лучше скажіть, це повний сюр, вот так. А то, что нас отключают от интернета, делает мою жизнь очень и очень дорогой и тяжелой. Я работаю в интернете, я UGC-креатор. Что? Креатор? Реактор. Мне, как UGC-креатору, запретили произносить любые слова не исконно русские. Как, например, UGC? Креатор. Не исконно русские слова. Исконно русские слова. Это какие? Матрешка? Какие исконно, какие русские слова? Там всі слова більш-менш сучасні, вони французькі або німецькі. Які слова? Жалюзі, я не знаю, які матраси, будь-які слова, які просто не про життя в селі і багнюку, вони всі іноземні. Які ісконно русські слова вона хотіла сказати. Як вони мене бісять цією тупістю? Исконно русские слова. Это какие? Ушиться. Отнюдь исподволь. Вот так вот. Какие слова? Исконно русские слова. Я устала от огромного количества запретов. Я устала жить в тревоге и в панике из-за того, что завтра нам могут отключить вообще все.
и сделать так, чтобы никто отсюда не выехал. Головой я понимаю, что по-хорошему надо уезжать и свои самые лучшие годы, молодость, мне 24, жить в спокойной, свободной, демократической стране. Куди це вони зібралися? Цікаво. Куди вони всі збираються? В Дубаї максимум. В общем, мне грустно, что моя молодость приходится на такие ужасные черные времена. Понимаю, что вы устали от этой фразы, но самая темная ночь перед рассветом. И рассвет точно будет. Так, шановні, у вас не самая темная ночь. Самая темная ночь, окей, перед рассветом. У вас вечереет только, ребятки. Blackout шторы только-только. Только-только. Есть вот так от. Ще трошки світло попадає. Ще VPN там якось дозволяє виходити в зовнішній інтернет. От коли воно доїде, от там почнеться тільки ніч. А що там в цій ночі буде відбуватись, так я думаю, що багато цікавого. Багато цікавого і кривавого на цей розрахунок. Ну, а ми дивимось сторіс далі. Гоголь-Ноголь, Алла, феммаркетинг for IT. 1144 читачів. Что общего в маркетинге и психотерапии? Желание найти своих и успокоиться. Я всю свою жизнь хотела жить в России. Мне очень нравится Москва, я очень люблю свой дом, я коренной москвич. И это место для меня действительно родное. Что по феминитивам? Я для себя тогда выработала эту позицию, что я не хочу никуда уезжать. Потом случилось очень много всего. Ковид, война. Вокруг в мире начался какой-то полный караул. Караул начался какой-то в мире прям у них. Полнейший караул. Уже и не знаю, где хуже теперь. Ну, ощущение, что все люди, принимающие решения, сошли с ума, и мы живем в том, чем живем. Я чувствую абсолютную безнадежность і ощущение того, що чим далі, тим становиться хуже. Це дуже цікаво, чому вони взагалі так масово записують ці відео. От яка мета у цього? Я впевнений, що вони розуміють, чому так сталося. Вони наче як в позиції якихось ображених дітей. Вони просто кажуть, що нет ніяких сил, я хочу переїхати, я от не бачу себе в житті, не можу тут жити. Але при цьому всьому вони не можуть сказати, що саме сталося. Що стало причиною для цього. Можливо, якби всі люди почали говорити саме про причини, чому сталося і як ці причини зупинити, я маю на увазі війну з Україною, то і не довелося б нікому їхати. Тобто їм легше змінити країну проживання, хоча з російським паспортом це реально складно. Це коли в нас почалось повномасштабне вторгнення, люди, які виїхали, вони знають, що в більшості європейських західних країн зустрічали, приймали, були волонтери, були програми, і досі є в деяких країнах навіть гроші давали, і досі дають, підтримували, давали якесь житло, їжу. Це прям серйозна, величезна така загальноєвропейська програма, і ми не маємо ніколи забувати про цей вчинок, який для нас зробили наші сусіди, як вони прийняли наших громадян. Але руських ніхто не приймає, не відкривають банківські рахунки, не хочуть здавати житло, в них не працюють картки. Я не знаю, про що вони взагалі говорять, куди вони збираються їхати. В'єтнам може бути, якась Азія, бо Західна Європа навряд чи, ще є Сербія, здається, яка приймає. Це не вкладається в голові в тому плані, що ми з українським паспортом в той момент і взагалі і зараз могли в'їхати в будь-яку європейську країну, а вони не можуть, їм треба візу, їх просто елементарно не пустять на кордоні. Тут же немає розмови про те, щоб там влаштуватися, якось там жити. Тому, враховуючи все це, вони все одно не хочуть сказати, що а давайте, наверное, слушайте, я подумала, давайте, я, конечно, сейчас такое скажу, давайте перестанем воевать. Це складно прям вимовити. А у нас... Юлія Діжа, 992 читача, основатель Дродзі, директор по маркетингу со степенью MBA, рассказываю про изнанку бизнеса. Более полумиллиона россиян до конца года планируют уехать из России. Куди вони збираються? Я не можу зрозуміти. Будь ласка, якщо ви дивитесь нас із Європи, не запускайте їх, не запускайте цю заразу. Вони приїдуть спочатку з дуже сумними такими очима, як у неї. Вони приїдуть, а потім вже за півроку буде наступне 9 травня. І вони, вийдуть зі своїми червоними радянськими прапорами і будуть кричати «Если хочеш, повторим», чи що вони там кажуть. Я работаю с малым бизнесом, я сама предприниматель, и вся моя работа построена через интернет.
интернет. Если нам отключают интернет, то это парализует полностью мою работу, моих клиентов. Вчера я элементарно не могла зайти в Т-банк и оплатить услуги. Несмотря на то, что он в белых списках, он не работал. Білі списки звучить як щось про сегрегацію. Білі списки вообще. В местах, где белые списки, ВК не работает. Макс отправляет сообщения через раз. Единственное спасение для людей – это КВН, как его принято сейчас называть. Вже не можна казати VPN? Вау! И если его ограничат с мая, о чем сейчас говорят, мне придется увозить всю свою команду за границу и платить налоги там. Ой-ой-ой, только не это, скажет Путин. Все откатываем назад. Шановні, ми знаємо, як ви любите отримувати подарунки від Дурнів Шоп. Тому ми ще більше спростили процедуру розіграша цих футболок. Для того, щоб взяти участь в розіграші, необхідно один раз залишити ваш емейл. З того моменту ви будете отримувати листи від команди Дурнів Шоп. І в одному з цих листів щомісяця буде перелік переможців. Посилання на форму для розіграшу ви знайдете під відео. Або можете відсканувати QR-код на екрані. Щомісяця ми розігруємо 10 футболок із Дурнів Шоп. Щебетіна Ольга, 7454 читача. Семейный психолог с ясновидением. Прошла путь духовного роста и гармонизуюсь недвижимость. Мотиватор. Чат для осознанных людей. Все уже устали от этих трэш-новостей, но куда деваться? Усложнили выезд нам за границу. Первое, с чего начали, конечно же, загранпаспорта. Люди по 3 месяца не могут получить свои загранники. Я не могу подать документы на загран уже 3-й месяц и лезу на стену. В отпуск я не еду. Спасибо большое. Кроме этого, предложили ввести пошлину на выезд за границу. С миру по нитке, голому рубашка. Взагалі таке відчуття, що люди в Кремлі взялись готуватись до мого дня народження і виконують всі мої забаганки. По-перше, обмежують росіян у вільному доступі до інтернету. Все правильно. Нехай вони втрачають свою конкурентну перевагу серед спеціалістів всього світу. Тобто не маєш доступу до зовнішнього, звичайного так званого інтернету. Значить, не отримуєш сучасні знання, не отримуєш розвиток і деградуєш як спеціаліст. Бо зараз, ви прекрасно знаєте, все розвивається дуже швидко. Якщо ти не будеш отримувати до цього досвід, вже за 2-3 роки ти будеш там на декілька кроків назад. Тобто про що я мрію? Щоб вони були печерними такими людьми, щоб вони виїдали там бруд з-під ногтей, отаке, щоб вони отак от жили, там в лужах десь ночували, під мостами, в коробках якихось. А друге, щоб всіх цих брудних, неосвічених людей, які застрягли в 2026 році, от зараз вони в 2026 році застрягли, це нормально, ми всі в 26-му році. За 20 років ми вже будемо в 46-му, а вони будуть ще досі в 26-му, як умовно північнокорейці до сих пір в якомусь там, 74-му році умовно. Хотілося б, щоб оцих брудних, неосвічених, голодних людей самі ж вони обмежували в пересуваннях. Просто не пускали їх за кордон, щоб ми не мали ніякої можливості з ними там перетинатися. Тому дякуємо всі башти влади Кремля. Дякуємо за те, що йдете на зустріч моїм мріям. Адже мрії для того, щоб збуватись. А у нас Макс Орлов. Макс Орлов, ведущий, 57 тысяч читачів. Ведущий русского радио. Лучший ведущий ТОП-100 Awards. Создам и проведу ваше лучшее мероприятие. Все запрещено. Я вот сижу на веранде, над головой что-то взрывается. Я не могу никому позвонить. Сообщения не отправляются, связи нет. Ну и работать толком особо не получается. Я предлагаю еще некоторые запреты, потому что всегда есть куда стремиться. Ну, например, запретить бананы, подозрительный сексуальный фрукт. Запретить можно белый карандаш в коробке с цветными, потому что белый цвет слишком напоминает свободу. Я от подумав, що я би не хотів від нього івент якийсь. Ну и, кстати, белый карандаш в коробке не случайно. Видите, он напоминает свободу.
Що? Макс Орлов, ну, блядь, топ-100 Awards наступного року твої. Лучший ведущий. Можно запретить облака, они постоянно куда-то плывут, а это уже намек на иммиграцию, не иначе. Можно запретить шахматы, там фигуры могут ходить куда хотят. Ти шахмати бачив? Там тільки королева ходить куди хоче. І цей король там по чуть-чуть. Але це в кінці кінців йому ніяк не допомагає, якщо ти знаєш, чим закінчуються шахматні партії. Сами понимаете, непорядок. Запретить Wi-Fi, потому что он распространяет мысли без разрешения. Ну и на всякий случай запретить тишину, потому что в тишине люди начинают думать. А думать это уже почти как VPN. Не лізь поперед батька в пекло. За тебе вже все вирішили, блядь. Умнік. Маріна Ванью. 96 читачів. Живу жизнь прекрасную. Дом ходуном. Квартира вся пошатнулась, как при землетрясении. Земля-трясение. Сирены орут круглосуточно. Связи нет никакой. Никакие мессенджеры не работают без VPN. Как дальше-то жить? Я уже в Сочи. История о тех, кто выбрался, меня еще пока колупасит. Я просыпаюсь по ночам, не понимаю, где я. Сегодня в 5 утра в Сочи я проснулась от того, что трижды над домом пятиэтажным пролетела ракета, сработала ПВО. Как уеб... І це людина, яка написала, що вона живе свою кращу життя. Весь район, красное зарево, летящие осколки. Меня только один вопрос. А как жить-то в этом мире дальше? Сонечко. Во. Ой-то куда ни глянь. Куда ни глянь просто, где здесь жить? Ехать куда-то, простите, в жопу Калуги? Что делать-то? А как здесь жить, как здесь работать? Я думаю, що жопа Калуги – це не вихід. Треба придивитись кудись подалі. Господи, Теодальма, 26,8 читачів. Пусть враги не беднеют, друзья богатеют. Посмотрим потом, кто кого одолеет. Вот яка. Год прошел, число сменилось, в Белгороде не изменилось. Света нет. Все, по подстанции, значит, свет умер. Ой, прям где-то рядом. Пойду я в ванну, наверное, что ли? А тут что-то у меня окна ходуном ходят. Вітаємо білгородчан, жителів цього регіону, з тим, що частково їх область стала буферною зоною між нашими країнами. Я думаю, що це саме те, на що ви розраховували, адже взагалі ці слова «буферна зона» придумав, вигадав, ввів в обіход ваш президент. І, як бачите, наші військові сили оборони України погодились з ним десь, але трошки по карті посунули вверх цю зону. Ничего понять не могу. Это скорее всего, дрона. Нормально. Прямо окно так это... Мне кажется, выпадет скоро у меня. Все, что ли? Ну ладно. Виглядала, наче вона з якимось скорострілом-коханцем лежить в ліжку. Це що ли? Ну ладно. Це був невеличкий тизер рубрики «Білгород спиш». Якщо хочете, щоб ми повернули цю рубрику, напишіть про це в коментарях. А у нас... Ель-Еліл, Ельвіра Боровкова. 574 тисячі. Вашу мать. Набрала підписників, подруга. Кризис в мире. А что с губами? Почему над голубой все темное? Кто как может, так и вертится. Я та самая одноклассница без животного рефлекса. Нет-нет, да использую ротик не по назначению. В нем уже побывала больше, чем Сашки Грей за всю ее карьеру. Ну... Знаєте, деякі люди гарно дорослішають, деякі красиво старіють. Але мені здається, вона не з тих. Не сантиметрами, километрами измеряется. Это трудовые синяки.
Вона наче старша сестра Васильєва. От реально, вони дуже схожі, вона так сміється. Шановні, ну а поки підписники Ельвіри роздивляються її трудові синяки, у нас нарешті в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орг. Хвилинка». Помнишь? Потому что я русский. Це офіційний кліп. На що ми його показуємо? Додаємо переглядів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, горілочка з водою. Уф. А його напарник вже отак п'є, ви бачили, але він просто не підіймає голову. До кінця йде. Він зараз блюване під себе і ляже там спати в цій блювотині. Эй! Я русский. И мне повезло. Повезло! А, цукерочка в нього є. Ну. Дюшес, да. Ой. Я русский. Миру на зло. Це не зло прям. Це прям не зло. Ну що вони за демони просто? Я русський і мені повезло, я русський всьому міру на зло. Ну окей, це якісь алкаші, але просто хто може, отакі наші однолітки, або там старші люди, або там звичайні такі стандартні люди, от хто, як вони, от типу вони їдуть в машині, такі вмикають цей трек і такі їдуть. Я русський, мені повезло. Ну типу, серйозно? Ну як це взагалі можливо? Я не можу це уявити. А це популярний трек. Він дуже популярний. Тобто вони всі це слухають, вони всі вважають, що їм повезло, всьому міру на зло. Всьому міру, який до того, як ви розв'язали цю криваву непотрібну війну, вони з вами торгували, відкривали у вас компанії, купували у вас газ, давали вам просто безліч мільярдів баксів. Щогодинно виплачували шалені суми. То уявіться, зараз оцей тіньовий флот, там щось підірвалась Усть-Луга, там підірвався Новоросійськ, там затримали танкер, там щось під санкціями. І все одно вони заробляють мільярди доларів. А цього всього не було. Не було взагалі ніякого тіньового флоту, був просто флот. Було все працювало, нічого ніде не вибухало, всюди все будувалося, ці НПЗ всі працювали на повну катушку. Уяви, яка сума там була. Ну це ж просто, типу, це в десятки разів більше, ніж зараз. Якому всьому міру на зло? Та весь мір вам платив просто. Які... Когда выплатили гробовые, сюда, блин. Или чуть-чуть, может быть, только. Це самою малость. Ну, інакше я не можу назвати жінку, яка поховала свого чоловіка, я не знаю, чи сина, ну, тут, здається, скоріше, чоловіка. І от так святкує це. Шалашовка, ну що взяти? Мені здається, ці жінки, вони слово шалава, от ти десь встиг з мамою дізнаються це слово просто. Там мама, шалава, потім вже папа. Мама, шалава, дай, а потім папа. І вони зараз побухають і підуть по селу свою увагу пропонувати чоловікам, які залишились. Але тільки підписати треба пару документів. Ну что, родные, попробуем самое чистое озеро в мире на вкус. А это вкусно. Це просто прикольно. А знову з тваринами цирк, бачиш? Так, ну це така зарисовка. Зарисовка, да, зарисовка на білому коні, обізяна з прапором російським. І, здається, людина, яка контролює обізяну, щось не може її спіймати. І обізяна вже вирішила по своїй програмі далі. Я думаю, що так, якщо навчити обізяну з російською ганчіркою скакати на коні, то це точно Росія в цьому слові огонь і сила, блядь.
закінчила сторіс? Ну я не бачу, щось не вмикається наступне нічого. А, все, це кінець, все, немає більше сторіс. Тож, за традицією, шановні, слава Україні! Героям та героїням слава. Та слава ЗСУ. До зустрічі! Па-па! Ти бачив, що позаду тебе ноги стояли весь випуск? А вони настільки посередині, що якщо я дивлюсь через це плече, то не бачу. І так не бачу. Отак бачу їх. Там стоять. Ну, хай стоять.